У корпусному парку зібралося більше сотні волонтерів з усієї області. Це вони день у день збирають одяг та харчі для бійців і відправляють їх у зону АТО. Я не люблю слово «волонтер», бо ми насправді тил хлопців. Ми просто робимо свою справу так, щоб їм там було легше воювати. Сьогодні тут зібралося досить багато людей, які тим чи іншим чином причетні до тилової роботи. Багато волонтерів, яких об'єднує спільна справа – допомога українській армії, заочно знають один одного. Добровольці з Миргорода, Полтави, Кременчука та районів області часто телефонують один одному, нині ж вони нарешті зустрілися. По голосах тільки знаємося. І це приємно, звісно, побачити людину, яку знаєш тільки за голосом, побачити її, поспілкуватися, познайомитися. Щоб займатися волонтерством, полтавцям доводиться поєднувати улюблену справу з основною роботою та сімейними турботами. А інколи навіть жертвувати усім цим. Ми тісно співпрацюємо з німецькою громадою міста Гамбурга. Тому наша взаємна допомога фронтові дуже така потужна. Ми от недавно отримали вже третій транш гуманітарної допомоги з Германії. Дуже багато прийшло муки, дуже багато одежди, медичної допомоги. От буквально четвер-п'ятницю розтамажували машини. З февраля місяця цього року я зайнялася тактичною медициною. Я учу ребят спасати свою життя, якщо вдруг їх ранили, якщо ранили товариша. Тобто ми зараз працюємо з мобілізованими. Під час зустрічі волонтери куштували страви польової кухні від полтавського батальйону небайдужих. Майстрині роздавали добровольцям сувеніри на пам'ять, а малеча розмальовувала гільзи з-під артилерійських снарядів. Наостанок волонтери залишили свої побажання учасникам АТО на прапорі, який мандрує містами України.